Опрацьований геральдистом Ігорем Янушкевичем, герб Очакова офіційно проіснував 4 роки – від 2014-го. Чоловік каже, за основу взяв незатверджену версію 19 століття. Змінив тільки форму щита і додав оці прикраси у традиційному українському стилі. Додав корону, міську корону, муровану з срібного каменю. Це теж обов'язковий атрибут, який повинні витримувати всі герби. Родом із Хмельниччини, Ігор навчався в Одесі. А от для життя разом з дружиною понад 40 років тому обрали Миколаїв. Створенням і опрацюванням гербів почав займатися в 1991 році. Тоді відбулось його знайомство з геральдикою. В роботі майстер використовує акрилові фарби. Контури навожу, контури цього герба. Потім дивлюся, як пропорції супоставляються, як воно можна покращити, там збільшити, там зменшити. Ну, місяць на вивчення історії і днів 10-20 на створення малюнку. Проєкт герба відправляю спочатку на експертизу, а потім чекаю висновки експертизи і подаю місцевим радам. Деякі роботи створені в співавторстві, як от герб села Кринички, який розробляв спільно з Віктором Дробним. Він приносить готову ідею, навіть що якийсь ескіз зробить. І я по цьому ескізу створюю. Чоловік говорить, змішувати кольори не рекомендує Українське геральдичне товариство. Розробили такі правила. Вони на основі міжнародних геральдичних правил, в яких відзначається дуже жорстко, які кольори. Червоний, зелений, синій, чорний. Оце кольори. Метали – золото і срібло. Для сіли міст Миколаївщини чоловік створив майже 100 гербів. Ще півсотні – для інших регіонів України. Сподівається, що зможе незабаром видати свою книгу про геральдику краю, яка не вийшла в друк через початок повномасштабної війни. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.